формально кажуть про те, що коли відкриємо ринок землі, приведемо інвестора. Земля як капітал запрацює, і мільярди доларів інвестори приведуть інвестувати в землю. Насправді це величезний, знову ж таки, обман. Тому що земля сьогодні є дуже недооцінена, занижена її реальна ринкова вартість. Крім того, давайте не забувати, коли попит перевищує пропозицію, зразу обвалюється ціна. Тобто, коли ви одномоментно викидаєте на ринок мільйони гектарів землі, сьогодні так вона 300-400 доларів за гектар, завтра буде 30 доларів за гектар. Плюс люди чому спеціально довели селян до ручки, щоб вони за копійки продали ту землю. Латифундисти, які зібрали величезні банки землі, попідписували так звані угоди оренди, а насправді вічне володіння землею, тому що на 50 років повкладали оренду, і людина не піде в суд, неї ні адвоката, ні інших можливостей немає, щоб розірвати і віддати, наприклад, під кращі умови. А вони, латифундисти, мають і юристів, і суди продажні, і прокурорів, які захищають їхні інтереси. Тобто все робиться на те, щоб обезземелити українських селян, позбавити їх. Це найбільший злочин проти української держави. І коли розказують про те, що ми маємо продавати землю, бо прийде інвестор, це неправда. Чому? Подивіться врожай минулого року. Рекордний врожай за 25 років незалежності. Більше 60 мільйонів тонн зернових. І земля не продається. Тобто ми можемо збирати ці врожаї, але людина на таких величезних врожаях не заробляє. Чому? Тому що немає агропереробки. Тому що заробляють не на врожаях, а на переробці зерна, томатів і іншої сировинної продукції. А в нас сировина вивозиться за кордон. І 60 мільйонів тонн зернових, більше 40 мільйонів зерна вивезли за кордон. Так треба набудувати заводи. Скільки для заводів того, плодового чи закривалося? І не тільки заводів, а в першу чергу основа працевлаштування на селі, основа життя села – це тваринництво. Коли є ферма в селі, це означає, що є робочі місця і є можливість годувати свою сім'ю. Корова – це священна тварина для нашого селянина. Але сьогодні корів менше, ніж після Гітлера. Менше 2 мільйонів голів корів. Свинарстві теж криза. Та сама. Ну, свиней, на превеликий жаль, чому корів мало в селі? Тому що багато свиней при владі. А має бути навпаки. Менше свиней при владі, більше корів в селі. Що ми пропонуємо? Запровадити дотації. На кожну, от ми зареєстрували законопроект, щоб ввести аграрно-сировинний збір. На кожну тонну вивезеного зерна 3 євро з тонни збір. Щоб невигідно було. Правильно. Щоб ми зберемо мінімум 1,5 мільярда євро і спрямувати її дотації. Коли людина в дворі тримає корову, 5 тисяч гривень на поглів'я корови. Коли ми говоримо про молочні комплекси, про тваринництво, фермерство, дотації, а ключове – це скасування ПДВ на ціну на молоко. Тому що сьогодні при собівартості ціни молока в організованому господарстві там 6,5 гривень, купують по 5 гривень. І це означає, що рентабельності немає, працює собі в збиток, а ті мільярди, які передбачені начебто дотації у цьому році на сільське господарство, йдуть трьом сім'ям, олігархам, латифундістам, Косюку, Бахматюку і ще там комусь, замість того, щоб іти конкретно в село до того невеликого фермера. Тому наша команда, щоб не дати продати землю, радикальна партія ініціювала зміни до Конституції України, до статті 41, де написати основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб вся державна політика проводилась на підтримку фермера, сімейне господарство, одноосібників, а не латифундистів. Тому що латифундії – це обезземелення селян, це батратство на землі. Крім того, от давайте перенесемося на 100 років вперед, на 200 років вперед. Сьогодні продали землю. Через 100 років, через 200 народжуються нові покоління українців, а землю продали. Де вони будуть жити? За рахунок чого держава буде жити? За рахунок чого нові через 200, через 2000 років українці будуть заробляти? Тому в жодному випадку Господь нам дав цю землю, ми не можемо нею торгувати. Інвестор, будь ласка, приходьте. Ось у нас найкраща земля. Ось, будь ласка, вам сприятливі умови для роботи. Вирощуйте, збирайте, але дотримуйте сівозміни, а не технічні культури сою, соняшних, рапс. Обов'язкова умова, я зараз зареєстрував законопроект, на кожний гектар орендованої землі одна корова. Дуже проста формула для відновлення тваринництва. 1000 гектар орендуєш, 1000 голів скота тримай. І годуй. І сій не тільки... І Верховна Рада це прийме?
Я сподіваюся, бо насправді дуже сильне лобі латифундистів і олігархів у Верховній Раді, які блокують наші ініціативи на підтримку фермерства, тому що вони хочуть роздерибанити за копійки землю, вони відчувають, що це остання можливість заробити на рівному місці мільярди. Як колись у 90-ті роздали промисловість, ваучери, десяток сімей забрали всі заводи, а людям роздали ваучери. От так само хочуть зробити з землею. Я хотів би окремо сказати, що багато, наприклад, людей є у селі, які не мають спадкоємців, одинокі люди старшого віку хочуть продати, полікуватися чи там забезпечити є, собі старість. Коли ми за. Угу. Будь ласка, до Державного земельного банку по ринковій ціні продайте свій пай, а потім держава нехай здає в оренду, за аукціона в оренду, право оренди землі. Ми встановили, внесли зміни за нашу ініціативу, мінімальний термін оренди землі 7 років, дотримання сівозміни, бери, будь ласка, в оренду, плати найкращу ціну, доходи від оренди йдуть до держави бюджету, землю обробляє інвестор, який на цьому заробляє, але земля залишається в державній власності. І ключове, перед будь-якими розмовами про ринок земель, у першу чергу треба провести інвентаризацію земель. У нас по паперах 30 чимось мільйонів гектарів землі орної, а обробляється 20 чимось мільйонів. 10 мільйонів десь корова язиком злизала. Де вони? Це не витребувані паї, це землі запасів, це землі умерлих людей. І вони обробляються, легально ніде не оформлені, гроші кладуть собі до кишені. Уявляєте, 10 мільйонів гектарів орної землі ніде не обліковані, які обробляються. Це мільярди і мільярди доларів, які повинні йти, мали б іти до державного бюджету і мали б годувати тих власників цієї землі. А насправді голови адміністрації тишком-нишком роздають цю землю, обробляють, хабарі собі кладуть до кишені. Тому ми одна корова на гектар. Одна корова на гектар. Формула, все геніальне просто. Формула відродження тваринництва. Обов'язкова умова. Хочеш орендувати землю, обов'язкова умова до договору оренди, утримання великої рогатої худоби. Одна корова на один гектар орендованої землі. З огляду на те, скільки ферм закрилося і досі є такі ферми, які позанепадали, досі це можна побачити по селах, то, можливо, це дійсно хороша пропозиція. У моїй рідній Лизівці на Луганщині, де я починав свою трудову кар'єру і перші гроші заробляв, за літо інтернатівський пацан, я тоді заробляв по 400 совєтських рублів. Це космос був для 13-літнього хлопця. Так у мене на вигоні зараз там фундамента не залишилось, звідки я корів ганяв. То от я хочу, щоб не тільки в моїй рідній Лизівці, а на вулиці, коли ми ганяли сільських корів з вулиці, у нас було 47 голів корів. А сьогодні 12, по-моєму, немає. Так от я хочу, щоб у мене і на вулиці в кожній дворі була корова. І на вигоні назад появилась ферма для томих, бо це робочі місця для людей. Це пенсії, це зарплати для сільських людей, це соціальна сфера. Тому я й хочу, ключове для мене, це відновлення тваринництва, а не просто оренда землі під технічні культури.